Добрий день, панове. Починаємо нашу чергову лекцію з курсу числової геометрії і алгебри. Я вам хочу нагадати, що цю лекцію, а також інші лекції, ви можете знайти на моїй сторінці. Для цього достатньо в Google пошуку набрати Олег Гутік, а після того натиснути видавнича діяльність, і ви побачите всі лекції, які я читав, а також практичні заняття з курсу числової геометрії і алгебра за цей рік. Ось сьогодні у нас буде лекція номер 21. Також на цій ж самій сторінці ви можете знайти драфт-версію нашого курсу, який обчислення геометрії та алгебри, який називається курс лекцій з обчислення геометрії. Ну що ж, я вас запрошую до цієї сторінки, тут багато чого цікавого можете знайти. І ми починаємо нашу лекцію. Сьогоднішня наша лекція буде присвячена матрицям лінійних перетворень. У цій лекції ми нагадаємо деякі важливі поняття з лінійної алгебри. Матеріал цього підрозділу можна знайти в кожному підручнику з лінійної алгебри. Значить, NN матриця, елементами якої є А і Й, на дійсними числами називається симетричною, якщо А і Й дорівнює А, Й, І для всіх І та Й. Тобто іншими словами, якщо вона симетрична відносно головної діагоналі. NN матриця А і Й над комплексними числами називається ермітовою, якщо відповідно А і Й дорівнює А, Й, І спряжені для всіх А і Й. Довільна NN матриця А і Й називається діагональною, якщо А і Й дорівнює нулю для всіх І не дорівнює Й. Сформулюємо більш абстрактне значення визначника квадратної матриці. Значення. Нехай А, матриця, елемент якої є А і Й, визначник матриці А визначається за формулою, що визначник матриця дорівнює сумі такий так, де сигма, сигнум від сигма – це знак підстановки сигма, так, і відповідно такого добутку, де через Sn позначаються всі все можливі підстановки множини, яка складається з n елементів. Тобто, іншими словами, маємо знак підстановки помножити на все можливі такі добутки елементів, що ми з кожного рядка і з кожного стовпця вибираємо лише по одному елементу. Через M і J ми позначатимемо M-1 на N-1 матрицю, отриману з матриці А вилученням і того та й того рядка. Детермінант матриці M і J називається мінором матриці А. Або ще кажуть M і J мінором. А і Й – і те алгебрічне доповнення, а і Й визначається так, що це алгебрічне доповнення, дорівнює мінус 1 в степені І плюс Й, де детермінант матриці М і Й, тобто, тобто іншими словами на мінор М і Й. М на NN матриця А і Й, елементами якої є алгебрічне доповнення, називається приєднаною матриця до матриці А, та позначається ось таким чином. Символ joint of A. Сформулюємо властивості визначника матриці у вигляді теореми без доведення. Визначник квадратної матриці має такі властивості. Перше, детермінант матриці А дорівнює детермінанту транспонованої матриці. Якщо матриця B отримана з матриці А перестановкою двох рядків, то її детермінант матриці B дорівнює мінус детермінанту матриці А. Аналогічне твердження має місце для стовпців. Якщо матриця А має два однакові рядки, то її детермінант дорівнює нулю. Аналогічне твердження виконується для стовпців. Це випливає зразу з першого твердження. Якщо матриця А має нульовий рядок чи стовпчик, то її детермінант дорівнює нулю. Якщо матриці А, А' та А, два штрихи однакові, за винятком і тих рядків, А і два штрихи відповідно, і якщо А і дорівнює А на А і штрих плюс Б на А і два штрихи, то детермінант матриці А дорівнює А помножити детермінант матриці А' плюс Б помножити детермінант матриці А два штрихи. Детермінант добутку матриці дорівнює добутку детермінанту. Тобто детермінант А помножити на Б, дорівнює детермінанту А помножити на детермінант Б.
Значить, причому ми зауважимо, що це мова йде якраз саме про, якщо про квадратні матриці, так, то А і Б мають бути однакових розмірів. Детермінант оберненої матриці дорівнює оберненому значенню до детермінанта матриці А. Визначник матриці можна розкласти через елементи матриці та її мінори наступним чином. Тобто ми беремо якийсь рядок, так, і так, і ми, це є сума, так, по А і йотик, так, де йот від 1 до 1, помножити на алгебрічну доповнення А і йот. Чи відповідно те ж саме для стовпчиків. Обернена матриця А в мінус першого до матриці А визначається зрівняння, що А на А в мінус першого дорівнює А в мінус першого на А дорівнює одиничній матриці. Вона обчислюється за формулою, що А в мінус першому – це одиниця на термінант, множити на приєднану матрицю. Матриця, яка має обернену, і в цьому випадку називається неособливою, тоді і тільки тоді, коли вона має ненульовий визначник. Матриця, для якої не існує обернений, називається особливою. Значить, нехай А n на n матриця, слід матриці А позначається через trace A і визначається за формулою цієї суми діагональних елементів матриці А. Теорема. Слід матриці має такі властивості. Перше, слід А на А плюс Б на Б, так, це є А помножити на слід матриці А плюс Б помножити на слід матриці. Тут має, перепрошую, тут має бути помилка, тут має бути Б. Тут має бути ось Б. Слід матриці Б. Слід добутку матриць А на Б дорівнює сліду добутку Б на А. Слід матриці А дорівнює сліду ось такої матриці П мінус першому на матрицю А на П для довільної невиражити матриці П. Нагадаємо, що невиражена матриця П – це матриця, детермінант якої відмінний від нуля. Означення. Нехай А М на М матриці, рядки матриці А можна розглядати як вектори в просторі Rm. Рядковий ранг матриці А – це вимір під простору Rn, який породжує ці вектори. Подібним чином стовпці матриці А можна розглядати як вектори в просторі Rn. Стовпцевий ранг матриці А – це вимір під простору Rn, який породжує ці вектори. Можна довести, що рядковий ранг і стовпцевий ранг матриці збігаються. Що ж таке ранг матриці? Ранг матриці – спільне значення рядкового рангу або стовпцевого рангу. Матриця M на N на M має максимальний ранг, якщо її ранг менший за N або за N. Також справджується така теорема. Ранг матриці – це вимір її найбільшої неособливої квадратної матриці. Матриця виміру N на N є неособливою тоді і тільки тоді, коли вона має ранг, який дорівнює N. Передбачається, що читачеві відомо, що які матриці використовуються для розв'язання систем лінійних рівнянь вигляду А на Х транспоноване дорівнює Б, де А в нас і Б це є відповідно вектори, так, які вигляді, якщо транспоновувати записані в вигляді стовпчика, так, зокрема, це ми вміємо це розв'язати методом Гаусса. Ну, надалі нам потрібно буде транспонувати вектори, оскільки в цьому курсі лекцій вектори в Rn трактуються як 1 на n матриці, так? Ми не будемо описувати метод Гаусса тут, оскільки ми вже попередньо писали, але є певна термінологія, з якою ми стикаємося, коли обговорюється метод, яку ми хочемо записати заради повноти. Нагадаємо, якщо метод Гаусса стосований до матриці А для отримання верхньої трикутної матриці У не передбачає перестановки рядків, то матрицю А можна записати у вигляді А дорівнює L помножити на У, де L – нижню трикутна матриця, А – У – верхню трикутна матриця. Це зводить нашу систему рівнянь до двох систем – L, Y транспоноване дорівнює B транспоноване і U, X транспоноване дорівнює Y транспоноване, які легко розв'язуються. Якщо задіяні перестановки рядків, то вступає в дію ще один множник. І матрицю А можна записати у вигляді А дорівнює P на L на U, так, де P – матриця перестановок. Тобто матриця отримана з одиничної матриці послідовності перестановки стовпців або рядків. Значить, зображення А дорівнює LU або А дорівнює PLU називають LU розкладами матриці А.
нехай V – векторний простір, ДСВ – V – лінійне перетворення, то припустимо, що V1, V2 і так далі, Vn – базис векторного простору V. Якщо V – вектор з векторного простору V, то T від V – це сума і A і J, V, V і J, так, J від одиниці по N, з того, що вектори V1, V2 і так далі, Vn утворюють базис векторного простору, випливає, що коефіцієнти в цій сумі так визначаються однозначно. Значить, матриця А називається матрицею лінійного перетворення Т з В в В, так, де В – векторний простір стосовно базису В1, В2 і так далі В. Очевидно, що матриця лінійного перетворення залежить від базису векторного простору, який використовується у значенні матриці. Описати цю залежність достатньо легко. Значить, дві N на N матриці А і Б називаються подібними, якщо існує невиражена матриця П, така, що Б дорівнює П мінус першому на А на П. Подібність матриці і відношення еквівалентності і виконується така теорема. Нехай А матриця для лінійного перетворення Т стосовно фіксованого базису. Матриця Б представляє лінійне перетворення Т стосовно іншого базу, тоді і тільки тоді, коли матриці А і Б подібні. Однією з причин визначення матриці для лінійного перетворення є те, що вона дозволяє обчислити це перетворення за допомогою множення матриці. Дуже важливо, щоб використовувати правильну матрицю, а не її транспоновану. З нашим набором і тим фактом, що наші вектори Врн є векторами рядків, тобто 1 на n матриці, ми отримуємо лінійне перетворення Т з Рн в Рн, то Т від П дорівнює П від А, так? Якби ми вибрали транспоновану матрицю, цю матрицю А, то отримали, що Т від П дорівнює А на П транспонований, ще раз транспонований, так? Тому різниця між вибором матриці А або її транспоновою полягає в тому, чи хочемо ми попередньо потім помножити вектори на матриці. Немає значення, що з них вибирати. Головне, щоб було все сумісним. Щоб добуток матриці узгоджувався з дією перетворення, ми повинні взяти до уваги таке. Наш вибір матриці такий, що завжди потрібно попередньо перемножувати вектори. Таким чином ми уникаємо надмірних операцій транспонування при написанні формул. Вони були б потрібні, оскільки існує різниця між вектором рядком і вектором стовпцем. Наші вектори є векторами рядками. Важливе зауваження. Якщо не вказано інше, матриця для лінійного перетворення Т з векторного простору В, векторний простір В, завжди буде визначатися щодо стандартної бази. Крім того, за цим припущенням можна потім використовувати і рівняння 2, так? Тобто рівняння Т від П дорівнює ПА, щоб визначити об'єктивну відповідність між матрицями та такими лінійними перетвореннями. Ця відповідність, яку ми матимемо на увазі, нам буде потрібна для переходу від матриць до перетворення навпаки. Безпосередньо за значення матриці лінійного перетворення випливає така теорема. Теорема. Нехай Т, Т1, Т2 – це лінійні перетворення векторного простору В. Та припустимо, що А1, що А, А1, А2 матриці для лінійних перетворень Т, Т1, Т2 відповідно, стосовно деякого фіксованого базису лінійного простору В. Тоді А в мінус першу матриця для перетворення Т в мінус першу, тобто для оберненого, тобто обернена матриця є матрицею перетворення для оберненого перетворення Т. А2 на А1 матриця для перетворення Т1, Т2. Значення. Нехай А матриця лінійного перетворення Т векторного простору В, тоді детермінант матриці А називається детермінантом перетворення Т і позначається детермінант Т. Слід матриці А називається слідом перетворення Т і позначається відповідно trace Т, так? Ранг матриці А називається рангом перетворення Т і позначається відповідно ранг Т. Доведення наступних двох теорем не складне. Отак ми їх опускатимемо. Теорема. Детермінант, слід і ранг лінійного перетворення Т векторного простору В залежить лише від відображення Т. Не залежить від вибору базису лінійного перетворення В. Теорема. Лінійне перетворення Т векторного простору В є невираженим тоді лише тільки тоді, коли детермінант цього перетворення відмінний від нуля. Відповідно, лінійне перетворення будемо називати невираженим, так, якщо матриця, яка йому відповідає, є невираженою, а вираженим, якщо матриця, яка йому відповідає, буде називатися є вираженим.
Ну що ж, на цьому ми будемо завершувати нашу лекцію. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіхів, бажаю здоров'я, бажаю закінчення війни. Ну і наближаючимося нас християнському свято, мого Господнього Воскресіння. Дай Боже вам щастя і здоров'я. Дай Боже, щоб ви були здоровенькі, милі і хороші. Щастя вам. До побачення.